Масований удар по Миколаївщині. По обласному центру росіяни одночасно запустили балістичну ракету «Іскандер-М» та керовані авіаційні Х-59. За повідомленням Сил оборони Півдня, усе, аби обійти ешелонований захист ППО. Силам протиповітряної оборони усе ж удалося знищити одну з керованих ракет. Унаслідок падіння уламків пошкоджено кілька житлових будинків, минулося без постраждалих. Нині в місті триває цілодобова робота з відновлення інфраструктури. Допомагають у цьому і міжнародні партнери. Данія, зокрема, подарувала місту автовежу висотою 34 метри. Її активно зараз використовують для ремонту електромереж. За процесом відновлення енергосистем Миколаєва слідкує Наталія Сінченко. На висоту 24 метрів двоє працівників обленерго піднімаються, аби полагодити дроти, які були пошкоджені внаслідок російських обстрілів. Полагодити лінії електромереж фахівці можуть тепер значно швидше. Зараз у нас більш така сучасна з'явилася техніка, що ми можемо швидше і якісно відновити нашу лінію. Нову автовежу завишки 34 метри Миколаєву передала Данія. Велика кількість у нас було пошкоджень під час активних бойових дій, де ми просто не могли відновити електропостачання до величезної кількості населених пунктів. І багато людей залишалося декілька днів без світла, оскільки просто висоти не вистачало наших вишок. До цього моменту в нас найвища вишка була 26 метрів. Сергій добре пам'ятає, як виживали під обстрілами та без світла. Ми могли сидіти без світла по кілька діб. Насправді. Тобто ми могли і не виходити навіть з підвалу, бо було дуже чутно це. Енергетики, звісно, шукали вихід і щоразу ризикували. Адже лагодити мережі доводилось під обстрілами, коли кожна хвилина на вагу. Якщо ми не доставали вишки, то ми піднімались пішки, майнали провод наниз, нанизу скручували і піднімали опять назад. Підприємство мусило просити вишки в інших містах – Києві чи Одесі. Нині самі миколаївці можуть виїздити на допомогу колегам. На днях ми очікуємо екскаватори, очікуємо ще ряд вишок свого фонду підтримки енергетики. Точно так же очікується, що нам і швейцарці допоможуть, японська програма, тобто світ не залишив нас. Поки у миколаївських енергетиків критична ситуація з автопарком. Автівки потрапляли під обстріли і підривалися на мінах. Лише під час ракетного удару по транспортній базі росіяни знищили 70 одиниць технік. Із Миколаєва Наталія Сінченко, Владислав Натенко. Подробиці. Телеканал Інтер. Марафон. Єдині новини.